Степан Тимофійович, вчора після нашого відвідування з вами гетьмана Сагайдачного. У 2018 році повинна бути проведена повна реконструкція. Я думаю, що вам треба запросити фахівців «Укроборонпром», самих безпосередньо командира Сагайдачного і тих людей, які розуміються в модернізації. Завдання – невідкладно розробити проєкт модернізації гетьмана Сагайдачного. Флагман українського флоту в цьому році повинен бути підготовлений проєкт, і на наступний рік в державному оборонному замовленні вже повинні бути передбачені кошти на модернізацію флагмана українського флоту «Гетьман Сагайдачний».